Прем'єр Польщі звинуватив Росію у ситуації, яка склалася з мігрантами з Близького Сходу на кордоні з Білоруссю. Там у наметах зібрались близько 4 тисяч людей. Вони вже намагалися прорвати кордон з Польщею, аби потрапити до ЄС, бажано до Німеччини. Ми йдемо не до Польщі, ми йдемо до Німеччини. Ми хочемо до Німеччини, не до Польщі. Поляки стягнули на кордон тисячі армійців, поліцейських та прикордонників. Україні навіть скликають війська територіальної оборони на допомогу. Їх закликали ближчим часом бути готовими вирушити на допомогу через очікувану провокацію білоруського режиму. За словами прем'єра Польщі Матеуша Моравецького, у Білорусі перебувають ще 12 тисяч мігрантів, і вони можуть ближчим часом дістатися кордону. За його словами, це провокація, яку організувала Росія. Неоімперська політика Росії прогресує. Ми це дуже чітко бачимо. Вона йде за певним сценарієм і розподілена в часі. І це той крок, що зробив Лукашенко. Він виконавець. Його керівник перебуває в Москві. У Євросоюзі звинувачують самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Там назвали ситуацію гібридною війною і пообіцяли, що не залишать Польщу сам на сам із цією кризою. Ми відкрили дискусію щодо фінансування фізичної прикордонної інфраструктури. Це питання має бути вирішено швидко, бо кордони Польщі та Балтії є кордонами ЄС. Один за всіх та всі за одного. Чому ми вважаємо, що санкції кусаються? Тому що режим Лукашенка починає поводитися як гангстерський режим. Санкції завдають їм болю, і вони не знають, що робити, та намагаються підірвати Європейський Союз запуском гібридної атаки проти однієї з країн-членів ЄС. Так, ми вважаємо, що санкції працюють, і ще більше санкцій вже на підході. А тим часом Литва вперше у своїй історії запровадила на своєму кордоні з Білоруссю режим надзвичайного стану. Він триватиме місяць. У цей період буде обмежено рух транспортних засобів та заборонено в'їзд усім, крім громадян Литви. У Польщі заявили, що не виключають сценарію повного закриття кордону з Білоруссю через ситуацію з мігрантами. Про це заявив речник польського уряду Пьотр Мюллер. В подальших сценаріях такий варіант береться до уваги. Ми надіслали владі Білорусі інформацію про те, що така загроза існує, якщо влада Білорусі не припинить свою поведінку. Речник уряду оголосив, що польська влада вимагатиме санкції проти авіакомпаній, які перевозять мігрантів до Білорусі, у тому числі вимагатиме заборони польотів у межах ЄС. Тим часом канцлерка Німеччини Ангела Меркель подзвонила Путіну та попросила російського президента використати свій вплив на Мінськ. Канцлерка Меркель подзвонила сьогодні президенту Путіну щодо ситуації на білорусько-польському кордоні. Вона підкреслила, що інструменталізація мігрантів білоруським режимом є нелюдською та неприйнятною, і попросила президента Путіна вплинути на це. У Німеччині є ті, хто хоче залучити і Україну до вирішення проблеми біженців на кордоні з Білоруссю. Експерти з зовнішньополітичних питань фракції Соціал-демократичної партії у німецькому Бундестазі Нільс Шмідт запропонував відкрити контрольований шлях для мігрантів до Польщі, а потім їх необхідно доставити у третю країну за межами ЄС, де вони мають пройти через процедури отримання притулку.